Застеляй столи тонким білим обрусом, бо йде до тебе Діва Марія з Ісусом. Як із сходу сонце звідти вийшли три царі, три вони подаруночки несли. Ой, що перший цар миром кадилом мирував, ой, що другий цар сріблом та златом дарував, ой, що третій цар золотую зірку в ручки дав. Ой, то не зірка, то святе є Рождество, щоби нам було всього.